хто допомагає Україні у війні. Росія активно поширює наратив, що Україна воює виключно завдяки підтримці Заходу. І це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Щоб це довести, українські сайти зібрали інформацію з відкритих джерел, а також зробили інформаційні запити до відомих фондів та благодійників, які підтримують ЗСУ. Проаналізувавши отримані дані, сформували своєрідний топ-3 найбільших донаторів Збройних сил. Перші. Головним інвестором ЗСУ є український народ. Українські громадяни є головними інвесторами ЗСУ. Інструментами фінансування Збройних сил громадян України є як бюджетні, так і позабюджетні кошти. Так, ЗСУ фінансується через державний бюджет, який формується з податків українських громадян та бізнесу. Станом на кінець жовтня оборонний бюджет країни перевищив 1,6 трильйона гривень. В Україні кожна друга гривня у 2022 році спрямовується на оборону. У проєкті державного бюджету на 2023 рік на національну безпеку і оборону заплановано 1,14 трильйона гривень. Через велику кількість волонтерських організацій від найбільших «Повернись живим», благодійний фонд Сергія Притули, «Разом for Ukraine», «United24», «KSE Foundation», «Армія СОС», «Коло», «Український католицький університет», «Корпорація монстрів» та інші до зборів кошти на потреби окремих підрозділів та бійців. Станом на 1 листопада через волонтерські платформи зібрали понад 20 мільярдів гривень. За ці кошти фонди здійснювали закупівлю тактичного одягу, бронежилетів, дронів, електроніки, оптики, обладнання для тактичної медицини, зв'язку, генераторів та зарядних пристроїв, авто та спеціалізованої воєнної техніки. Друге – найбільший корпоративний інвестор. Загальна сума допомоги бізнес SCM, фонд Ріната Ахметова та футбольного клубу «Шахтар» наразі становить 3,5 мільярди гривень. За загальною допомогою за трьома напрямками – мілітарним, гуманітарним та інфраструктурним – вони є беззаперечними лідерами серед усіх великих благодійників України. Частина з цих коштів була спрямована на підтримку українських воїнів. Станом на 1 листопада 2022 року за напрямком «Сталевий фронт» бійці Сил оборони України з різних структур отримали понад 23 тисячі шоломів, виготовлено з власної сталі, та понад 150 тисяч бронежилетів високого рівня захисту. Також коштом Метінвесту придбано 1600 тепловізорів, 27 тисяч медичних джгутів-турнікетів та 500 аптечок. Також вже понад 800 дронів та кілька десятків мобільних бліндажів. Окрім того, Метінвест СМЦ безоплатно передав Львівському оборонному кластеру понад 500 тонн сталевих листів, а фахівці кластера виготовили з них бронежилети. Наразі завдяки цій співпраці 80 тисяч наших воїнів та фахівців, що працюють у зоні бойових дій, забезпечені захисною амуніцією. Інші бізнеси SCM в рамках ініціативи «Сталевий фронт» надають військовим авіаційні системи «Валькірія», пічки-буржуйки, одяг, засоби гігієни тощо. Інші великі благодійні структури Ріната Ахметова, фонд Пінчука, фонд Олександра та Галини Герех, Дмитро Фірташ, Юрій Косюк, Сергій Тігіпко. Так, фонд Бориса Колеснікова, наприклад, згідно з відкритою звітністю, спеціалізується на допомозі переселенцям, малозабезпеченим людям похилого віку та особам з інвалідністю. Під особливою увагою при фронтовій території та деокуповані населені пункти, перед всім у Донецькій області. Фонд щомісячно готує та передає десятки тонн гуманітарних вантажів, включно з одягом, продуктами харчування, засобами гігієни та солодощами для малечі. За 8 місяців повномасштабної війни, звітують у фонді, лише на Донеччину завезено понад 900 кілограм гуманітарної допомоги. Передано 125 тисяч м'ясоковбасних та понад 76 тисяч солодких наборів. Загальна сума допомоги від фонду та бізнесу Бориса Вікторовича – 130 мільйонів гривень. Із понад 45 мільйонів доларів, які фонд Віктора та Олени Пінчуків спрямував на благодійну діяльність, більша частина була витрачена на допомогу цільовому населенню та гуманітарні проекти. Окремі благодійники надають гуманітарну підтримку цільовим групам. Наприклад, уродженець України Макс Поляков витратив понад 1 мільйон доларів на підтримку вимушених переселенців. А підприємець Вадим Новінський розповсюджує продуктові набори через структури УПЦ Московського патріархату. Інформація про адресне інвестування у ЗСУ з боку приватного бізнесу є не завжди відкритою інформацією. Можливо, причиною є загальне, за незначними винятками, дистанціонування великого капіталу від прямої підтримки ЗСУ та акцент переважно на гуманітарній діяльності. Серед країн, які найбільше підтримують Україну у боротьбі проти Росії, найперше місце займає Польща. Оновлений рейтинг з'явився на сайті Forbes. До першої п'ятірки також увійшли Естонія, Латвія, США та Литва. У виданні врахували кілька критеріїв, які разом дають уявлення про спільну підтримку нашої держави. Зокрема, це голосування на Генасамблеї ООН за виведення російських військ, впровадження санкцій, закриття для РФ повітряного простору,
простору. Її включення до списку ворожих країн, участь у конференції на підтримку України у форматі «Рамштайн». Усі країни в рейтингу виконали ці дії. 8 із 20 зазначених країн визнали геноцид Росії СРСР проти України у 2022 році або раніше. 4 країни зробили це частково, інші – у спільних заявах. Тож, як бачимо, Росія програє на інформаційному фронті, оскільки вміє тільки брехати. Хоча країни-партнери і надають нам усіляку допомогу, та, як бачимо, українці об'єдналися і на фінансовому полі, адже дають на забезпечення наших військових і постраждалих від жахливої війни колосальні суми коштів. Тримаємо гідну оборону на всіх напрямках фронту.